Чернігів планує придбати у лізинг 12 нових тролейбусів. Більшість транспорту ЧТУ застаріла і виходить з ладу. А оновлювати тролейбусний парк необхідно, зауважив його керівник Дмитро Лавренюк. На засіданні постійної комісії з питань освіти, медицини, соціального захисту, культури, молодіжної політики та спорту. Прийде зима, опять утечка тока, опять удари током і... Ну, повірте, з 51 тролейбуса, який от ці ЗІУ старі, ми ні один не можемо навіть на підйомник підняти, він ламається. У мене вже є чернігівських 17 тролейбусів. Зараз купимо 12. І це парк вже однотипного тролейбуса. Їх легше обслужувати. От вони рядом. Ми набрали, вони приїхали, вирішили питання. Купівля нових тролейбусів підніме і виручку для ЧТУ, каже керівник. В середньому вона збільшиться на 20-30% в залежності від маршруту. На черговій сесії міської ради депутат також розглянуть умови зміни статусу службового помешкання на житлове. Виконкому залишається право або надати дозвіл, або відмовити. І надати дозвіл ми зможемо з таких підстав. Це вільне житлове приміщення, і організація пояснила, що вона це житло не потребує подальшому використання як службового. Другий пункт – це людина, яка не може бути виселена з цього житлового приміщення без надання іншого. І вона мешкає в цьому житлі не менше, ніж 10 років. Третій пункт – людина, сім'я, яка займається службове житло, згідно законодавства, набула право на отримання житла. 30-та сесія Чернігівської міської ради відбудеться 26 квітня о 9 годині ранку. На розгляд депутатів винесуть близько 20 питань.